Святкування та проведення масових заходів на честь Дня перемоги в регіоні відбулось без суттєвих ексцесів. Найбільш поширеним порушенням стали ті, що стосуються використання забороненої символіки. Поліцейські склали 8 адмінпротоколів та відкрили 2 кримінальних провадження. Масові заходи, присвячені 74-й річниці Великої перемоги, закінчилися. Однак правоохоронці продовжують нести службу у посиленому режимі. На всіх масових заходах, які зараз проходять в місті та області, працюють поліцейські та інші правоохоронні органи. Загалом у нас працює на теперішній час 3,5 тисячі правоохоронців, це в тому числі патрульна поліція, Національна гвардія та оперативні служби.